питання, яке я хотів би підняти, це державні закупівлі. Змушений відверто сказати про те, що, на жаль, антимонопольний комітет використовується недобросовісними клієнтами з тією метою, щоб зупинити державні закупівлі. І ми готуємо нову редакцію закону України про державні закупівлі. Ви маєте функцію фактичного нагляду за процедурою проведення державних закупівель. І з вашого боку я дуже прошу, щоб була так само відкритість, неупередженість в питанні розгляду скарг від суб'єктів підприємницької діяльності при проведенні державних закупівель. Тому що іде боротьба за великі державні ресурси, і в рамках цієї боротьби є значна корупційна складова. І я підтримую позицію, щоб Антимонопольний комітет України залишився тим органом, який здійснює контроль за державними закупівлями, але здійснює контроль, а не потурає тим чи іншим недобросовісним суб'єктам підприємницької діяльності сісти на державні потоки. І для того, щоб все це вирішити, що щойно я вас попросив, звичайно, пане голово, від вас необхідно подання на антимонопольних уповноважених, як це передбачає закон, тобто на посилення кадрового складу, і дуже важливо це посилення кадрового складу як в самому центральному апараті антимонопольного комітету, так і на місцях.